Да. Какое? Да. А что ты открываешь двери? Непонятно кому. Я же сказала, я спросила. Что ты спросила? Подожди, дай мне водить, вот загадка поговорить уже раз. А что ты делала? Болтала по телефону, орала на всю квартиру. Я чу. Я выходил мусор выбрасывать. Чую, кричишь. А что ты до мене не зашел? Я тебе тоже мусор дала. Ага. Гарлани на всю квартиру. Хорошо, що сама. А це що таке чорне? От касолі, сину. Фасоля чи корича, ти мені таку купляв. Це і ласточка. Сока передала, і таку, і білку передала. Друга. Да, вона зварилася, да, і хороша. Ти соду добавила? Так. Да. Чи ні? Трошки. Ну не бреши. Ні, трошки добавила. Ну я не вірю. Як не віриш? Ну не віриш, не треба. Давай при тобі добавимо. Щоб... Ну ти добавляла чи ні? Третю часть. А, ну хватить тоді. Не треба. Не віриш, ну не треба, що ти будеш? Я не люблю, коли ти не віриш. Ну, ні, ну так. Ще трошечки. Віриш, що я коли я зараз зроблю, не так, а я дуже кипить. Так, ладно. Сидиш. Не убедительно сказала просто. Сама та шапочка правильно. Откуда я знаю? Вроде то правильно. Вроде правильно. Та ні, як-то ти як. А ну, подожди. Отут ззаді должно бути отак. Ну, ззаді так. Ну ти вроді як не знаєш. Так, посмотрите. Та ні, що це не те. Не так, тікай, я подивлюся. Я й забула, хлопці, відкривала голову, я забула, що я бачу стоять хтось, думаю, не стучать нічого. Це я не прав. Тобі постучали, ти відкриваєш. Так постучали один раз, і ти зразу почула. Як я так тарабаню. Сахар міряла? Да. Сколько? Сьогодні сахар багато. Я пізно лягла, 3 часа лягла. Господи, лягла і спала хорошо, почти до 8 не вставала. От тепер так шапка. І скільки сахар? 13 був. От, потім 2 часа посиділа, 11, не їла нічого. А чого я не їм? Я ж от по очереді все. Знаєш, що я тебе попрошу, собаку? Тебе і напитки ти не візьмуть з таким сахаром. Подожди, Кате, слышиш, що я хочу? Кате. Я сьогодні випила фасолю, але я не уверена, що вона буде, ну як тобі, не буде ціла велика. Тебе є чим перебити, я тобі дам. А? Перебити нечим. Фасолю. От вона, я пробувала молотком, ніфіга, вона й мірі фасолі так не. Надо сиру їм напити. Сиру треба пити іменно, сиру? Ну да, тільки подробити її. Бачиш, вона миленька. Вот, а як же Света п'є, що нормально? А вона в неї каже, в мене хорошо проходить. А я знаю, я бачила в себе. Де бачила? Ну де бачила, виходить, куди? Де бачила? Сам ви. Ти як сьогоднішній. Як з тими грибами прилетіли. Я з Любою балакала, вона каже, ой, колись ми, каже, їхали, Тетяна Васильівна, от подруги де ліса. Я, каже, встала, вийшла, ціле відро купила. Думаю, будемо закатувати. Як приїжджаємо додому, як почали дивитися, вони всі черви. За щось, каже, дорого заплатили. А як же їх зробити? А? Ну, як, у тебе нема чим перейти. Та нечим, нечим мене. Нема, де, от погано. Якщо б вона була в мене, я б отак он поклала зайчик отаку в баночки. І собі теж. Сразу сотку, потім перекись, потім ето. А потім я міряю і кушаю. Понимаєш? А що є таке ще народне, щоб сахар збивало? Ну, не знаю я. Ну, це її копають осінню. От ця земля на грушу. Вона ще не сезон. Так, молодець, що не на маслі жариш. Я на воді. Молодець. На я воді, а тоді чим-небудь додавить мені який-небудь жир. Ну, взагалі ж не м'ясо нічого, а? Так і їсти. Я трошки ще томата сюди. Давай. Дай перекипить. Не знаю, а чого в тебе сахар. Він і так хороший, вкусний. Вже Тамара. І гуляла, і туди, і сюди. Так, да, да, я хорошо гуляла. Тамара із того, з Києва, каже, ой, у мене вчора мужу було день рождення, я каже, не чула вашого дзвонка, то готувала. Діти приходили, поздравляли. Ой, ушка гаряча. Приїхали, десь вони були, чи в Брюсселі, чи де. Старший син та й кругом їздить, допомагає, хорошо помагає. І каже, виходила на двір, а мужу сказала, раз ти лежиш, я зараз тобі включу. Каже, я не бачив нікого, але я вже всіх люблю. Ой, каже, молодець, Тетяна Васильівна, як ходила там по лісу, ти б, каже, вже плакала, хникала на Тамару. А вона, каже, ходила. Я кажу, я теж заморилася.
Не знаю, що в тебе сахар, чого він так скачує. Дві маленьких отаких почистила, одна попалась трошки чорненька, я поковиряла. Чуть-чуть картошка. Фасолі побольше кинула. А тебе брові повипадали чи ні? Ну, ще є, є. То я підкрасила. Просто темніші стали, підкрасила. Вчора карандаш взяла, трошки підвела. Ну, менше стало, чим було. Брові. Брові, вроді, чуть-чуть впали, не зовсім. Не зовсім, так. Вони само по собі, як реснички, в обрані вже возраст приходить, то реснички випадають, то волоси у молодих падають, що ти хочеш мені вже 70 років. І то спасибо, що ти. Ні, я маю в виду від хімії, не повипадало. Це трошки, змінення було трошки. Волос, видиш, волоси, каже Свята, мене пучками прям, пучками, у мене такого не було. У неї після п'ятої хімії, а мене після четвертої, я кажу, отак, не то, що там падає, отак розчисуюся, сіда, кажу, затилка, наперед я чешу, і на розчисуюся. У тебе потім вже було взагалі, після шестої хімії. Так, да, ну після шестого, ну, кожен раз помила голову, розчисуюсь на розчоски, помила, розчисуюсь, розумієш? І вже до того, що я, якщо не мию, вже залиці не хороші були. То туди поправлю волоси, то сюди, а як вже помию, трошки пишніші. А тоді вже вирішили все. Надо було сразу, ми дорогі, сразу треба було після хімії, посліді брити голову. Стригтися, ну, і брити. Ну, хорошо, я взяла сразу ножницями, я достала ножницями, а тоді взяв свою бритву і хорошенько мені отаку. Кричиш на весь під'їзд, мама. Я виходив, думаю, так. Хай Бог мій, а тата, Еді, як Сакова. З ким це ти говориш? А, це я балакала з Тамарою. З Тамарою я балакала. Гарланиш на всю Івановську. Свідко, ні, не балакала. Свідка каже, в нас 2-3 минути, а в нас тут гроза. Я каже, Таня, не надо. Так і я жут? Одразу виключила. Вона каже, 32 градуси. Приглашай Свету в гості, хай приїде на пару днів. Я не добалакала. Вона каже, виключи, бо зараз гроза. Зараз погода хороша, я їй скажу, Свята. Приїжджай, поки я вдома. Не знаю, коли нас визвуть, ну приглашай, все одно приїжджай. Вона довго не буде, якщо ночі переночує. От сили дві. Хай би он Італія, Колізей. Кого? Колізей, Італія. А, вот это, да? Ну, да. А, це ото, що в мене таке є. Ну, це Рим. От, у мене таке є. Ну, так от, дивись його живим. Оце він так обгорів, чи що, да? Такий... Розвалився. Розвалився, да, старий, да? Конечно. А не убирають спеціально, як пам'ять. Ну, конечно, ти що. А як воно називається? Колізей. Хе, да? Чи ке, колізей? Хе чи хе? Коляда. Коляда. Колізей. Колізей. Ім'я Коля, да? Колізей. Сказала Тамара, красиво співали. Свадьбу дивилась на другий день, там теж гарланили. І Іра співа хорошо, каже. І Едік, кажу, ну а самий главний у нас півець, то саме. Кажу, у нас вся сім'я півуча. Каже, Іра, молодець, і український, і руський, понравилось. Теж голос непоганий. Кажу, ну ладно, а самий главний у нас вийшов. І мама, кажу, непогано співа, а самий главний Самвел у нас півець. Та ні, мама, в мене нема голосу. Та як це у тебе нема? Здравствуйте. Робиш, що ти на ви всі співаєте, крім мене. А, звісно. А я так просто в театрі роботи. На сунарнику робиш, чи що? Навоз вичищаєш? Іли на сцені? Я вже не вичищався навоза. Каже, молодці, понравилось, і дивилася. А мені Таня сказала, Танюха теж, моя ж знакома, що була в нас, каже, пропали їх продукти у этому, тобі ж не напише всього, маршрутки, кондиціонер не працював. Продукти кинули, дивиться, яйця пропали, жарища страшна, картошка теж, і м'ясо, що купляли, копчена, куриця теж. Постояли там 8 часов, тоді що було, там їх колбаска, вона бутербродів багато, то хороше зробила, колбаса, сирце. Живе, огірки, помідори теж, а тоді, каже, ворони ж стояли час 40, видно, Едік, може, з якою дівчиною, може, сам пішов теж, підкупив, що на дорогу, і поїхали далі. Це вже вже сутки їдуть. Це вони вже скоро приїдуть. А всіки? Ну, вечором. Вечором приїдуть. Вечором, так, да, вечором. Таня каже, я переживаю, боже, з сім'єю поїхали, як там вони бідненькі на вокзалі спали. Та, кажу, нічого страшного. Довго, кажу, там може. Це ж не ми винуваті. Це російська, кажу, так і вийшло, що вони здесь щось поламалося їх. Та що там дітям, мені кажеться, це проще всього переносить. Дітям це легше всього перенести. Так, звісно. Ну, хоч мені, я б і то перенесла. Я, вольна яка, я б перенесла. Он лазила по лісу, що муж удивлявся. Каже, на Тамару, ти б уже плакала. Подивись, жінка, молодець. Кажуть, больна яка лазить, хто яка вона больна, якщо лазить так по лісу. Так і сказали, да? Да? Та я знаю, що скажуть. Та хай що хочуть, кажуть. Так, да, я теж так думаю. Їхні, з їхнього, з нашого рта йому пазуху, нас так кажуть. Хай кажуть. Не треба так казати. Тише.
Я не кляну, я хорошо сплю. Я це що коля приніс. Хватить оце теж соки оці пити. А я не багато. Сандора сидить п'є. Чорті що, і що воно ділається. З помідор, що? Помідор. Помідори він покупляє, ріж і туши. Хлебче сидить нога на ногу Сандору. Ну оце хороше теж. Воно холодненьке, кисленьке трошки. Хороший сладко тут сахар. Чого у тебе сахар такий височенний? Я не знаю. Що ти їси? А я потім поміряла 11. Посиділа, та це все одно високий. Нічого не пила 11. Як мене тут не було, було 7-8 казали. Постоянно. 7-8. Ну що я не? Я не знаю, мені треба, кажу, Свята, крім того, що ти таблетки п'єш, треба, мов, народне. Це ж фасолю. Правильно, Свята, кажу. Ну я, льоном, ділаю салат, льон куджу добавляю. Кунжут і льон. Льон же я теж там пила на Толщаку в Мелітополі. Я спеціально купила і привезла сюди. Фасолю там пила. Ну я кидала, послухала Свету. Я її то замачувала раніше. Вона каже, я все кидаю, водою запиваю і все. Штук 15-18 кинула, випила і все. 5,6 сахар. Ну і сахар 5,6. Ну так молодець, Света. Тебе 13. 11. Що тебе на носі витри? Може, сповідала. Може, пила. Проклала, нема. Ну, зараз давай при тобі поміряю. Я вже дві. Та ну що я буду міряти сто раз? Ну, туди позже. Позже? Да, після 13 я то стало обійнято. Де Антоновку оцю їсти? Та нічого в мене нема лишнього. Подивись. Де яблуки ті, що ти їла? Ну, це тобі набору складало. Оці яблуки не за тобі. Тобі треба семеренка, кислі яблуки, а не білий налив. Білий налив їла, да, сьогодні одне сіло. Не за, да? Ну, по-моєму, кислі тільки можна. Ну, кисленькі, візьми, з'їж, попробуй. Та нафіга не мені треба, я терпіти не можу. Кисло сладкі. І яблуки терпіти не можу. Ти що? А мені, шо? Крім яблук, що можна? Двері не відкривай нікому, відкриває. Чорті, хто і що? Ну, прийшли ж хлопці, ті колись теж я жив. Вони стояли в камеру, щось дивися, стоїть з рюкзаком. А ти бачиш? Щось не туди, не сюди, а потім тобі постукав. Бачу, відкриваєш, а я смотрю. А... Ще без парика відкрила. Ви знаєте, в кого ключ? Я кажу, підійдь до мужчини. В 41-му там є інтернетчик, він знає, а не чого це вони не знають. Я сказала, вони повинні знати, де ключ. Старший по дому. Ну це ті самі, я десь піднімалась, вони стояли, помиряли. Це ті самі. Це ті самі. Я коли то йшла по квартирі до себе додому, от, а вони отут двох крутились. Ті самі хлопці, їх угадали. Що там вдома? Там якась клітка є? Є, я котлетками не кормлю. Зараз буду йти. Давай, зайчик, уже все, давай. Время пить нема. Время пить. Саме головне, время пить. Да. А ти що, ще один кволий. А? Вчора так бігав, хорошо, з вірьовкою. Я тут десь в час ночі я з ним гасав. З вірьовкою грався, бігав, пригав на дивани, за ноги, туди-сюди. Сьогодні опять лежить отакий вяленький. Ну, не вяленький, скажімо так, він покушався апетитом. Бачите, він гризе хорошо. Да, гризеш мене хорошо, іначе не вяленький. Бач. Півець. Мяу. Тягне до себе, тягне. Лапки загрибущі. Мяу. Мяу. Дивіться, дивіться. Охотишся на мене. А, значить здоровий. Ага. Значить, ніякий ти не больний. Значить, ти не больний, якщо пригаєш на батька. Дивіться, дивіться, що діла. Іди, покушав. Водичка свіжа йому постоянно. От це все, ну бачите, трошки, немножко даю корм дієтичний. От це, і он там... По грамам, сколько можно коту. Такие все покупал. И там такому, как Томас, надо 60-85 граммов. 5 килограмм он весит. 60-85 грамм в сутки. Это немного, и он, видно, наедается. Видно, недаром это рассчитано, сколько должно быть. То есть у него, даже он может не доесть. Я ему чуть-чуть дам, он поест. А потом еще, конечно, бежит. А, мяу. А все тоже. Ты бы до мамки, может, на соду и перекись. Не? Угу. Що в бетончику питають? Це Колін бетончик. А що в бетончику, я не скажу. Угадайте самі, що в бетончику. Да? Хай угадай, Томас. Це буде вікторина, що в бетончику.
Хто узнає, що в бетончики, получить приз. Да, Томас? Давай такий конкурс об'являємо. Хто узнає, що в бетончики, той получить приз від мене. Потім скажу, який. Так що... Ось мій зайчик, ох, мій любимий. О, тьох. Да? Надо стол от мами забрати. Аж думаю, що педик уже доїхав, потім стол забрати. І это, щоб, ну, говорят, нельзя із квартири нічого виносити, убирати, підмітати. Ну, з мамина я нічого не забираю, поэтому. Так що у вас вопрос відкритий. Що знаходиться в бетончике? Хто відповіде, той получить приз. Я думаю, що ніхто не вгадає. Томас, перевіримо наших зрителей на екстрасенсорні способності. Томас знає, що в бідончику. Да? Він таке полюбля. Він знає, що в бідончику лежить. Лежить то, що йому не можна. Він така підсказка. Но очень-очень любить, если дать. Ну, нельзя. Нежелательно таке давати. Няу? То есть там съедобно. Ох, такий. Няу. Ах, прям. Ах, вампир прямо. Ой, такий у вас. А в мене тут бросай, кидай гранату, як кажуть. Кидай труси, бросай гранату. Снимай труси, кидай гранату. Маміна кукурудза ще не. Говорят, в грибах ботулізм. Я начитався, надивився про этот ботулізм, про это все. Тепер я вже не знаю, яких їсти тут эти гриби. От тут не зачем такое? Я перший раз слышу, що в грибах ботулізм. Тепер все, я вже їсти не буду. Ну що, у нас вчора показали Супрун по телевізору. Було мами. Значить, їй там журналіст спрашує, чому Україна не закупає сироватку від ботулізму. Вона говорить, ми зараз говоримо типу, по-другому. Говорить, я за вами ганяюсь уже скільки. Ответьте на вопрос. Она, я прошу журналистам быть корректными. И встала и пошла. Вот вам министр здравоохранения. Палкой сраной назад в Америку. Вот туда. Реформу медицинскую делать. Бо люди, как соберутся, повыскубаются на свете. Лекарства, он Тимошенко выступала. Лекарства он платят предоплату. А через 2 года только уже просрочка приходит. Вот вам и все. Вот подивіться вот это видео. Не знаю, есть оно в интернете, нет. Когда он каже, что не купляете от ботулизма прививки, она сидит отморожена. Встала и пошла. Гнаться еще за ними. Та вы должны ноги в жопу народ целовать, сволочи. Они бегают от журналистов, бо ответить нема что. О, где предатели. Коля пришел, играется с Томасом. Барс так играется, не? Нет. Томас, фас. Нет. Фас, Томас. Почему жарко, он уже брать открытый, знаешь? Ага, ну он побегал уже. Не хоче, не хоче вже. Тому що жарко. Ай, бандит. Він вже устав язик висунути, не треба. Оля, а что там вилка? Хорошо остался. Достали эту штуку чи нет? Да, скалку достали. Достали скалку, промыли ухом.
Нормально сейчас, да? Подарок. Мене, знаешь что? Конкурс для зрителей. Оля. Чтоб сказали, что в бетончику твоем лежит. Я знаю, что в бетончику. Я могу это дать, если надо. Не надо. Кому надо, я дам. Не вздумай. Не подарок надо. Никто не угадал. Та ще не знаю, це тільки сняв відео. Ніхто не вгадає, що там бетончик. Да? Ніхто не вгадає. Я думаю, що ніхто. Це я додумався туди поскладувати. Ніхто не вгадає. Інтересно, які варіанти будуть. Дома, зайчик. Ні, він вже устав, так, Оля, не треба. Він вже устав. Я вчора з ним бігав в час ночі. Це хорошо, хай гасає, хай гасає. Він повинен активним бути.